Підозрюваний у лютневих розстрілах людей на Майдані колишній беркутівець Дмитро Садовник поки залишається під домашнім арештом. Сьогодні через стан здоров'я на розгляд апеляційної скарги не з'явився адвокат підозрюваного. Начебто йому стало зле перед початком засідання. Тож апеляційний суд постановив призначити державного захисника. Розгляд апеляційної скарги продовжать завтра. Адвокати родин загиблих активістів вимагають змінити рішення судді Печерського суду Світлани Волкової, яка відпустила Садовника під особливі умови домашнього арешту, та подовжити його термін перебування під вартою. Підтримати екс-керівника та колегу прийшли понад сотня колишніх беркутівців. Були і родичі загиблих, тому у суді часто виникали перепалки. Сам Дмитро Садовник від спілкування із журналістами відмовився. Ми хочемо, щоб слідство розібралося. З чого ви взяли, що стріляли з наших рядів? Ви тільки відео смотрите і слухаєте прокуратуру, правильно? Правда в тому, що... Вы знаете, произошел силовой переворот, правильно? И людям сейчас нужно замылить глаза. Это не можно сказать обурило. Це... Мы почуваем себя розлобтаними, затоптаними почуваємо. Якщо не будуть наші права захищені тут, в Україні, ми, звичайно, подамо до світової спільноти і будемо проситися, щоб нас захистили.